Добиратися стане зручніше. На сьомому маршруті почав роботу вже третій у Одесі трамвай Одіссей Макс. Новий транспорт зібрали на початку квітня, а в розпал травневих вихідних він пройшов необхідні випробування. Збірка таких трамваїв передбачає капітальний ремонт старих вагонів. При цьому від попередників використовуються тільки рами, електродвигуни і деякі елементи обладнання візків. Незважаючи на те, що це дозволяє заощадити на виробництві, вартість одного нового «Одіссея» становить близько 20 мільйонів гривень. Зазначу, у 2021 році на маршрути міста планують пустити ще 5 односекційних вагонів і 1-2-3 секційних.